Всім привіт. Я хотів так запитати, хто зареєстрований на дріблі? Підніміть, будь ласка, руки. Ну, то майже всі. А хто викладає шоти? Менше. А окей, в кого більше, ніж 4? Ну, то ви вже краще, ніж я. Так, ну я буду розказувати сьогодні про анімації. Це приблизно план, про те, що я буду казати. Перше, чому людям подобаються анімації, до чого тут кіно, принципи анімації, анімація в інтерфейсі, як інструменти, як їх робити, як створювати інтерактивні прототипи і взагалі анімації, ну, висновки і що далі, що цікавого можна почитати, подивитися, кому буде цікава така тема. Так от, чому люди люблять анімації? Я думаю, що вся справа в русі. Люди — це такі істоти, які бачать кожного дня щось рухоме. Ми постійно дивимося своїми очима, постійно спостерігаємо за рухом, і рух викликає в нас емоції. Рухаються всі живі об'єкти. Ну, є там винятки, зомбі, може. Навіть дерева рухаються. Бачимо це. Музики немає. Ну, ладно. Сприйняття руху закладено нами природою. Всі бачили, там щось рухнулося? От ті, хто не бачили, тих би вже в джунглях з'їли. Природа в нас заклала способом природнього відбору патерни розпізнання руху. Це допомагає нам відрізнити живі об'єкти від неживих. Рух викликає в нас, знову ж таки, різні емоції. Люди обожнюють кіно. Ми завжди дивимося з захватом різні фільми, жахи, бойовики. Та все, що хочете. Люди стоять в черги, просто стоять днями і ночами, щоб попасти на прем'єру якогось фільму. Все це через те, що кіно — це не просто набір якихось рухомих картинок. Це продумана їх комбінація і послідовність. Кіно пронизує історія. І сторітелінг — це основне, що рухає кіно. Інтерфейси також повинні розказувати свою історію. Деякі з них роблять це добре, деякі не дуже. Історію розказують практично всі інтерфейси. Це і веб-сторінки, і мобільні аплікації, і десктопні програми, і ігри, і навіть там банківські термінали. Ну, вони не дуже нормальну історію розказують. Анімація нам дозволяє оживити неживі речі. Вона дозволяє також створити емоційний зв'язок з продуктом. Дуже хорошими прикладами офігенної просто реалізації і сторітелінгу, і анімації є матеріал дизайн гугловський, який зараз став суперпопулярним. Я хотів вам показати приклади, але це технічно просто не виходить через те, що зв'язку з телефоном немає. Ну, потім будуть приклади ще. Також iOS 7, а деякі це роблять не дуже, коли анімації не несуть ніякого змісту, або неприродні, або просто якусь чуш несуть. Не знаю. Щоб створювати якісні анімації і справді потрібні, дизайнерам потрібно знати основні їх принципи. Ці 12 принципів анімації були створені ще в 1900-х роках, що самим Волтом Діснеєм написані і досі актуальні. Коротко пройдемося по кожному з них. Uh-huh.
squash and stretch – стиснення, розтягування. Об'єкти в природі рухаються, ніколи не рухаються незмінно. Тобто половини рухаються, вони постійно трансформуються, змінюються. І, наприклад, коли стрибає м'яч, він звужується по висоті і розширюється по ширині. Цей принцип варто використовувати, коли ви створюєте навіть анімацію для інтерфейсів. Наступний принцип – це попередній рух. Перед тим, як щось зробити, завжди існує попередній рух. Наприклад, коли ми хочемо зробити удар, ми робимо замах. Коли хочемо підстрибнути, ми присідаємо. Наступний принцип дуже важливий – це стейджінг. Аніматору і дизайнеру анімації потрібно завжди мати на увазі те, що потрібно створити таку сцену, яка не складе альтернативного враження в глядача або в користувача. Тобто, щоб дії, які відбуваються на девайсі, чи в інтерфейсі, чи будь-де, не мали альтернативного трактування. Було зрозуміло і... Наступний – це більш характерний принцип для ручної анімації, тобто коли відмальовується руками все, поступовий рух та рух від пози до пози. Поступовий рух – це коли малюється кадр за кадром, от як зараз. А від пози до пози – це коли відмальовуються кейфрейми основні, а решта вже проміжних кадрів відмальовується пізніше. Для комп'ютерної анімації характерний більш рух від пози до пози, тому що в мене відмальовує більше руками проміжні кадри. Це робить комп'ютер. Інерція та поступовість – це один з моїх улюблених принципів, тому що його дуже добре можна використовувати, і він завжди створює хороші враження в користувачів. Перед тим, як зупинитися, будь-який об'єкт чуть-чуть рухається вперед і потім повертається на свою позицію. Так само поступовість – це коли об'єкти починають, складові об'єкти, наприклад, починають рухатися в різний проміжок часу. Коли ми починаємо рух, спочатку рухається рука, там нога, і ну, все одночасно не починає рух. Сповільнення і прискорення на початку та кінці. Slow in and slow out. Ніщо в природі не рухається лінійно. Завжди є якесь прискорення або сповільнення. Коли ми рухаємо рукою, то ми не рухаємо як робот. Ми спочатку заносимо вперед, потім сповільнюємо руку або різко зупиняємо після прискорення. Туги. Так само про те, що нічого не рухається лінійно. Всі траєкторії описують в основному дуги. Навіть те, що рухається, здавалось би, лінійно, насправді рухається по дузі, але, можливо, досить швидко, або це комбінація різних дуг. Другорядний рух – це вже більш такий принцип, який додає ефектності анімації. Коли, наприклад, персонаж іде по вулиці, то в нього може розвиватися волосся або шарф. І це додає природності і живості анімації. Вона виглядає органічно. Таймінг – це теж дуже важливий принцип. Він додає характеристики основні об'єктам. Об'єкт може здаватися важким, неповоротливим або гнучким і легким, в залежності від того, як швидко він рухається. Також це може бути енергійність. Якщо персонаж, наприклад, рухається дуже швидко, він одразу є враження, що він енергійний, веселий якийсь. А коли повільно, то лінивий там. Перебільшення – це один з таких важливих принципів для Волта Діснея, тому що реальна, ну, якщо робити анімацію, яка буде повторювати чисто анімацію з реального світу, рух з реального світу, це може бути нудним і нецікавим.